Шоу на Майдані «За мільйон». Запалювання вогнів на новорічній ялинці спустошить столичну казну більше, ніж на мільйон гривень. Про це повідомляє вісник державних закупівель. Угоду на відповідну суму вже уклала Київська міська держадміністрація з однією із фірм. Свято відбудеться 19 грудня на Майдані Незалежності о 5-й вечора. Сам проект отримав назву «Ялинко новорічна. Запалай вогнями». Але деталі поки що невідомі. Тобто, на що підуть такі гроші, не зрозуміло. За даними ЗМІ, свято відвідає президент.